Роботи Тетяни Штикало на виставці «Тактус» – це тач-скульптури. На них можна не просто дивитись, але й доторкнутись до них. Тут два зали об'ємних арт-об'єктів, близькі к скульптурі з додатком цвіту і різних фактур, різних матеріалів, з'єднання різних матеріалів. Во втором залі ці різні матеріали працюють на те, щоб це можна було потрогати і відчути різність матеріалів. Загалом на заході представлено 22 арт-об'єкти. Авторка працювала над скульптурами 3 роки. Це нова грань творчества Тані Штикало, яку вона тщательно скривала. Це було її десь якесь хобі, може бути, десь якась віддушина. Ми случайно, вона пригласила нас до себе в гості в свою студію, і ми побачили ці замечательні арт-об'єкти. І пропонували їй зробити персональну виставку. Відвідувачі виставки поділились своїми думками після огляду арт-об'єктів. Це взагалі перша виставка, там, де можна потрогати, щось відчути. Коли ти трогаєш, на руку таке відчуття необычно приємне. У каждого своя фантазия, то есть каждый воспринимает по-разному, так как ему интересно. То, что, как говорится, объекты можно потрогать. Это для Одессы, в принципе, очень интересно. Разные ощущения можно почувствовать. Это тоже всегда интересно. Выставка «Тактус» триватиме до 25 грудня в Одеському муніципальному музеї особистих колекцій імені Блещунова. Юлія Цух, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса.